Тобто, щоб ви подивилися, які є пріоритети в рамках, ні, разом з в синергії з стратегією регіону, тобто, щоб ви нам надали. Добре, у нас це є. У нас це є, ми ж знаємо там Полтавщину, ми знаємо, які у нас, тобто галузі є і все. У нас, власне кажучи, їх три. Ну, це власне, а хотілося б, щоб була, щоб в цій професії були якісь ще й нові. Може бути, я не знаю, робототехніка, може що з енергоефективні, щоб ви могли і стандарти. Це дуже багато професій, тому що ми говоримо сьогодні, що у нас всі ці діджитал-маркетологи, та вони ж не мають навчатися 5 років, і вони ще роки. Вони можуть це зробити. Ми можемо які професії варто давати на вищу освіту, які повинні бути. І програмисти на рівні джунов теж можуть бути вже навчатися. Тому ми хотіли з вами це проговорити, може там з департаментом.